Замість дошки, крейди та указки – роботи, гаджети та технічний інтерактив. Так уже незабаром викладатимуть черкаські вчителі. У місті запрацював єдиний в Україні навчально-тренінговий центр STEM освіти. Там вчителі освоюватимуть викладання по-новому. Як саме, уже знає наша Вікторія Хамаза. Посилає дані на блок і тому він зупиняється, тому що маленька відстань до перегороди. У цих стінах поняття про стандарти викладання радикально змінюються. Тут усе осучаснене та задля комфорту. Насамперед – учительського. Так звиклі до зошитів та підручників освітяни реагують на першу лекцію з робототехніки. Їхнє поняття про форму та мати до викладання перевертають з ніг на голову звичайні школярі. Це треба, бо все в цьому світі змінюється і треба, щоб все було на краще змінювалось. Те, що немає нічого неможливого, 13-річний Єгор доводить власним прикладом. Збирати роботів та керувати ними юнака вчили далеко не професійні конструктори. А в нас викладали учитель праці та історії. Тому я думаю, що це для кожного і всі можуть цьому повчитися. Освоїти новації вчителі з усієї Черкащини відтепер можуть у цьому центрі STEM освіти. Аналогів йому немає ніде в Україні. Тут освітяни підкорюватимуть робототехніку, інженіринг, моделювання та навіть технічну творчість. Навчити наших вчителів користуватися цими всіми технологіями для того, щоб зацікавити дітей і демонструвати їм можливості сучасних оцих педагогічних технологій. І вчитель не лише попробує це теоретично, а ще й на практиці зможе запустити того чи іншого робота. У прямому доступі у вчителів кілька кабінетів, трансформерів та лабораторія. Тут усе оснащене сучасними технологіями. На це з обласного бюджету спрямували вже понад 1 мільйон гривень. І зупинятися не планують. Ми зараз в програмі обласного бюджету ініціюватиме на наступний рік додаткове фінансування на цей центр. І він далі тільки буде розширюватися. Першими до навчання в новому центрі стануть вчителі з інноваційних шкіл району. Аби прискорити там впровадження сучасних технологій. По тому за осучаснення візьмуться вже освітяни з усієї області. У перспективі зробити черкаський осередок STEM освіти всеукраїнським. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко. Віка новини.